Шановна пані президент, шановні присутні, шановна делегація Словацької Республіки, шановні журналісти, я радий вітати сьогодні в Києві справжнього друга України, пані президента Зузану Чапутову. Наші плани, вони зрозумілі, ми будемо деокуповувати всю нашу територію, яка належить історично нам і згідно всім міжнародним законам. Франція солідарна сьогодні з Україною, це дуже важливо. Сьогодні це не перший, це вже третій транш техніки, яка передається Державній службі з надзвичайних ситуацій. Початку вторгнення на нашу рідну державу. Ми всі її захищаємо. Я просто роблю свою роботу і захищаю рідну Україну. Я збив не три літака, а тільки три. І буду їх бити, доки вони не заберуться з нашої землі. Ой, у морі чорному, та й горить Москва. Гори, гори, ясно, як суха сосна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить. Припливайте знову, можем повторить.